Одного разу життя цілої країни змінила пісня. Признайся мені. У темні часи української історії звичайний хлопець з Карпат стає голосом цілого покоління. Мільйони фанатів, тисячі концертів, десятки хітів і один артист. Чи є у вас платівки з записами ансамблю «Смирічка»? В даний час зараз цих платівок немає. І мене щарувала червоно-руду. Він був завжди у центрі уваги. Гастролював світом, закохував своєю усмішкою та ніс красу рідного краю. Але радянська влада не любила вільних людей. Це історія української культури. Історія України. Назарій Яремчук.